Міністр аграрної політики і продовольства Роман Лещенко на власні очі оцінив стан нижньодністровської зрошувальної системи у селі Маяки. Нагадаю, цей об'єкт планують реконструювати за 92 мільйони доларів. Кошти надійдуть від Європейського банку реконструкції та розвитку. Станція призначена для подачі води із Дністран на зрошення полів площею понад 34 тисячі гектарів, але фактично подає воду лише на 12 тисяч гектарів. Після встановлення на ній нового оснащення зона покриття зросте до 40 тисяч. Зазначу, що об'єкт було збудовано у 1968 році. За 50 років експлуатації на головній насосній станції Нижньодністровської зрошувальної системи сталося 16 великих аварій. Щорічно на ремонти, які, до речі, проводяться за кошти сільгоспвиробників, витрачається 400-500 тисяч гривень. У регіоні запроваджено реалізацію 12 проєктів з відновлення зрошення в регіоні, що збільшить поливні площі ще на 35 тисяч гектарів. Місцева влада зробила все можливе, вона взяла кошти власне, місцеві і профінансувала відповідні проекти. Ми це будемо робити через державний бюджет. Замовником відповідних процесів буде безпосередньо Водне агентство України. Ми фактично вже знаходимося на фінальній стадії по відповідним проектам. І задача Міністерства аграрної політики – підтримати ці проекти із точки зору їх фінансування і розвитку, і масштабування успішності проектів в інших регіонах нашої держави.